Ну, як приїхали в село, так питають, балакають між собою, каже, що це за город Озера. Вони думали, що це город. Це ж село. Вони тут жили з 25 числа, з якого вони сюди заїхали. До 6-го, по-моєму. Забрано все. Забрано постелі, забрані труси, носки, все, абсолютно все. Гляньте, все пусто. Все. Все, ну що? Це я розуміла, що жили. Ну що, оце отаке зробили? Це... У вас це люди. Це... А це я думала, що це посудомойка, мабуть. Я ж кажу, вирішили, що це, мабуть, посудомойка. Ой. Це з кухні спів перенесли, що армія Росії. Тут якісь... Гаубич дивізіон 1ГБ. Маска освітня лежить. Ой, хоче знімати. Тут що, що вулиця, що тут. То що вулиця, що тут вже. Не то, що тут. Постіль така вже лежала старіша. Ну, думаю, хай лежить на. Про всяк випадок, тому що таке, все, нічим не побрецували, забрали, ну. Бачили, що тянули? Як їхали, допадали і каструлі із того, з машини, і сковороди, і велосипеди. Те, що чули, балакали, ми за забором сидимо, чуємо, балакає, яка мама, зі золота скоком, ну, що брати, серебро і золото брати? Дом такий красивий ото стоїть, такі красиві фігурки там були. Вони його потрощили, поламали, поспалювали. Два гаража і машина там така шикарна. Вони тікали собі, покинули машину у гаражі. Вони її підірвали. Такі діла. Потім вже побачили, що вони це тут такого понастраювали. Тут проходила колона. Сиділи всі на броні зверху, ще й руками махали. Вони думали, що дійсно вони звільняють. Да, а вже пройшло пару днів, як їх почали там трошки крошити, то вони їхали вже в броні, заховані, наїжачені. Вони планували 3 дні їм в Києві парадом пройтися. Вони думали, це Крим буде те ж саме. Ні. Завезли в комендатуру мішок, оці стяжки, наручники за спиною. Це як по-цьому. Ну і там їх чоловік 5 було, я не бачив, бо в мішку сидів, як на голові. Ну, потім почали, що чого не прийшов до них співробітничий, там ТТТ, в общем, це. Я відповідним питанням, чого ви сюди прийшли? Ну, вони зрозуміли, що я ще не дозрів до співробітництва. Як він сказав, пусть повісіть дозріє. Ну, зробили як таку. Поза ласточки, отак от і десь на трубу, отак от на цьому, на носочках, щоб скільки зрив, не знаю. Ну, це таке. А вони в цей час робили обшук у нас. У мене тут 5 жінок. Дві машини. Я навіть не почув слово. Сини на цій машині їхали, а ми на ті же. Я чоловік, дочка, донька і внучка. А вже ж ці, а вже ж люди, що жили, так, там же ж кажуть діти. Так ті вже почали кричати, не стріляйте діти, не стріляйте діти. І оце вже було поздно, вже самі обстріляли нас. Ну хоч ми живі, я не знаю, яким чудом, але ми живі залишилися всі. І, мабуть, їм хотілося, мабуть, і полон забрати. Вони ж тоді забирали всіх подряд. А питали щось? Бо то був, говорю, ні, не був. Служив, ні, говорю, не служив. І допитували. Наша сім'я вся вернулася. А там, чесно сказати, один не вернувся. А де, не було. Да, а де він дівся, ми це не бачили. Він з нами йшов домой. Люди кажуть, що розстріляли. Вони шукали дуже наводчиків, що хтось наводить на їхні позиції. Вони дуже зли були. От якщо телефон попадався, одного в рюкзаку були там, не знаю для чого він йшов, пів рюкзачка було плат і побитих телефонів таких поломаних. Навіщо? Ну, його взяли за це. Брали за наколки, якщо армійські наколки або якісь інші, теж за це брали.
В одного знайшли, теж його стріляли в цьому в телефоні. Він сам електрик і карта електромереж. Да. Нічого дивуєтеся. Вони ж не знають, що це за карти. Я думав, мінімум це десь або кудись завезуть, або, або закопають. Ну, це таке, кажуть, вже надіється на це. Бачили все, пережили. Я надію, що на цьому кінчиться, що вже нічого такого страшного не буде. Це чужі люди. Наші їх приїжджали до, вже після того, як вони пішли, то казали, каже, ми питаємо їх, що, бо сусідка тут із невісткою, так, питають, каже, пароль. А вони кажуть, українська паляниця. Так і признавали, що люди свої вже ходять. А перші машини ми дуже боялися, як заїжджали, гуманітарку привозили, ми дуже боялися. Привикли до всього. За місяць привикли до всього. Було завдання зберегти людей. Оце такий пріоритет, щоб зберегти людей, що це, ну, максимально вдалося. Всіх, звісно, не вберегли, але троє розстріляли в комендатурі, двоє розстріляли тут. Один хлопчина підірвався за селом, чи підірвався, чи снаряд прийшов. Ну і на початку села осколок прилетів людину. Такі наші втрати.